Вітаю з новинами дня у студії Марія Котенко. У Тернопільській обласній бібліотеці для молоді репрезентували виставку картин «Життєві етюди» художниці обласного центру Наталії Фугель. На виставку завітали 60 глядачів. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. Студентка факультету дизайну одного з коледжів Тернополя Карина Свідова цікавиться мистецтвом, відвідує виставки сучасних художників. Мені подобаються кольори, мені подобається стиль виконання, це дуже цікаво. Є різні картини, є якийсь натюрморт, є пейзажі. Ну, скажу, мені найбільше подобалися пейзажі. Чисто, що вони не стандартні, вони цікаві, кольори просто шалені. Тобто, якщо, от, знаєте, зазвичай малюють, дають бліки, кольори, там, десь трошки зеленого на воді, трошечки там синього в хмарах і так далі. Тут кольорове все. Можна звернути увагу на безліч картин, це просто шикарно. Через те, що коли ти даєш фіолетовий в синє, або жовтий і в червоний, або навпаки, червоний і фіолетовий, це вже круто. Через те, що це не страх, це сміливо, це впевнено, це прекрасно. Заслужений художник України Євген Удін навчав в університеті Наталію Фугель. Наталія була одна із кращих моїх студентів з першого курсу. Я вже в виступі казав, що вона отримала таке, ну, шутливе таке названня, як королева каракуль, один із видів графіки. І вона дуже, я викладав графіку в нашому університеті, і вона дуже володіла дуже методикою і технікою, графічними техніками. Але тут на цій виставці представлено вже живопис. Цікаві дуже натюрморти по композиції, по колориту, жанрові композиції, міські краєвиди, складна дуже тема, місто, і вона з тим справляється. Картина «Етюд. Річка Козак» створена під час пленеру на Херсонщині. Із робіт, які представлені в експозиції, то я, безперечно, надаю перевагу цій роботі і рахую, що це є кроком вперед. І якщо б Наталя так далі працювала, то це, я рахую, що це успіх. На виставці «Життєві етюди» репрезентували 30 картин. Зібрані роботи і 17-18 рік, є буквально декілька робіт 2016-го і 2012 рік. Тобто це за різні роки зібрані. Це є живопис, олійний живопис, буквально лише 4 роботи – графіка, кольорові олівці, пастель на кольоровому фоні. Ще можна було хтось з собою взяв в Тернопіль, кусочок Тернополя, розмалював, якими хочеш кольорами. Бо особливість Тернополя в тому, що… Виставка «Життєві етюди» художниці Наталії Фугель діятиме Тернопільській обласній бібліотеці для молоді до 30 вересня. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини. Зазначу, Наталія Фугель – учасниця художніх пленерів на Тернопільщині, Херсонщині, Рівненщині та Києві. Співпрацює з арт-резиденцією імені Назарія Войтовича, яка діє у Збаражі з липня цього року. Що змінилося у роботі шкільних психологів у новій українській школі? Які психологічні підходи вони використовують, працюючи з першокласниками на початку навчального року? Розповіла психолог-методист Галина Несмашна. Дитиноцентризм і емоційний стан дитини, її самовідчуття як основа, так, мабуть, буде розповсюджено з психологічного кабінету на всю школу. Розширено і додавлено питання інклюзивної освіти, тому що це теж нова така ідея, так і нова практика, яку ми зараз впроваджуємо в школах. От, з нового можна сказати те, що додавлено в положенні питання дозволу від батьків на роботу з практичним психологом. Так? Тобто, якщо раніше вважалося, ну, правильним, так, що якщо є психологічна служба в школі, то відповідно ми працюємо з дітьми, тепер ми на індивідуальну роботу мали би брати дозвіл у батьків. Як працює психологічна служба у початкових класах Тернопільської школи ліцею номер 6, дивіться о 19-й годині, а також оновлення на нашій сторінці у Facebook, новини, обласне радіо.
Сьогодні перший день змагань всеукраїнського фестивалю юнацьких та учнівських команд КВК «Жар-птиця», що відбувається у Затоці на Одещині. У ньому беруть участь понад 30 команд з різних областей України. Від Тернопільщини за звання найвеселішої і найкмітливішої команди бореться збірна команда Тернопільського правового ліцею номер 2 «Кадри веселого народу». Її керівник Наталія Білоус, яка зараз перебуває у Затоці, розповіла, яка програма на сьогодні. Сьогодні в 3-й годині відбудеться таке вже офіційне відкриття. Очікується багато нових гостей. І, відповідно, казали, що це зірки КВН, які відомі усім учасникам. І, відповідно, сьогодні нас очікує 5 ігор. Зібралися тут близько 33 команд з різних куточків. Навіть є Луганська область. Ми чекали її дуже з нетерпінням. І Скадовський, і Херсонська область, представна Рівне. Дуже-дуже багато. І хочу сказати те, що сьогодні команда наша буде презентувати візитівку. Тут західноукраїнський гумор дуже цінується, особливо наша розмовна мова з вами. Дуже люблять, нас тут вже дуже багато друзів. І, відповідно, сьогодні ще буде зіграний один конкурс імпровізаційний. Вчора ми отримали на нього завдання. Називається він «Фестивальна дошка оголошень». Зазначу, всеукраїнський фестиваль юнацьких та учнівських команд КВК «Жар-птиця» проходитиме у Затоці на Одещині до 15 вересня. Сьогодні в Україні прем'єра фільму «Коли падають дерева». Допрем'єрний показ стрічки відбувся у Тернополі вчора. Це перша повнометражна робота українського режисера Марисі Нікітюк. Стрічка – результат спільного виробництва України, Польщі та Македонії. У фільмі йдеться про молодих людей, які намагаються знайти своє місце в світі, розповів продюсер картини Ігор Савиченко. Майже всі актори, які виконують головні ролі, знімались у кіно вперше. Бюджет фільму – майже 800 тисяч євро. Світова прем'єра стрічки «Коли падають дерева» відбулась у лютому цього року. В Берліні у нас було десь 1900 глядачів. Це професійний глядач, які звикли ходити на фільми з усього світу, на якісні фільми. І ми були у конкуренції з дуже, скажімо так, зірковим складом авторів. І глядач там сприймав нас дуже добре. І от наразі зараз ми виходимо в прокат, а до прокату, ну, важко порахувати, ну, точно вже десь 12-15 тисяч глядачів у нас подивилися за кордоном. Прототипом однієї із героїнь фільму «Дівчинки Вітки» частково була сама сценаристка, каже Марися Нікітюк. У 2013 році був готовий перший варіант сценарію, написала. Фактично, це таке хитросплетіння, ну, як це часто буває, підсвідоме хитросплетіння з того, що мене тривожило в нашому, в мене оточуючому соціумі, в навколишньому і в уявленню про те, як все мало я би бути. І також моє спогади про те, про моє дитинство, скажімо. Тому що в маленьку Вітку я одну з героїнь закладала певні спогади з власного дитинства. І на продовження теми. 14 вересня у Тернополі відбудеться кастинг для зйомок у фільмі «Мій Янгол». Це українська стрічка, події у якій відбуваються у 1945 роках. Спробувати свої сили можуть і професійні актори, і аматори. Кастинг буде проводитись за адресою місто Тернопіль, вулиця Лисенка, 10. Детальніше розповість заступник директора фірми «КіноДністер» Наталія Музичук. 14 вересня відбудеться кастинг на фільм «Мій Янгол», який буде зніматися суто за українські кошти, які ми зараз будемо краще шукати і виставляти на різних пітчингах. Крім того, вже деякі є ролі головні вибрані. Підбирається хороша команда, залучаються відомі українські письменники, які будуть допрацьовувати самі діалоги і сам сценарій. Також вже вибраний саундтрек до самого фільму, буде виконувати відомий український музикант, музику Андрія Підлужного, слова Ярмуша, нашого відомого тернопільського Василя Ярмуша, слова до цієї пісні. Події відбуваються 45-го року. Це історичний фільм на базі створеної реальних історій. Це і художній фільм.
Сьогодні в Тернопільському обласному художньому музеї презентували художньо-мистецький проект «Перехрестя культур». На відкритті виставки «Ізраїль в Україні» представили 24 художні полотна, які стали надбанням Тернопілля. Як розповів директор художнього музею Ігор Дуда, це подарунок ізраїльських митців. Тернопіль став 6-м містом в Україні і 1-м у західному регіоні, якому передали мистецьку спадщину. Це акт дарування, благодійна акція, це своєрідний міст культури. Представники всеізраїльського об'єднання професійних художників України дарують свої картини, в даному разі Тернопільському музею. Ця акція вже продовження акцій подібних, які відбулися в Умані, в Одесі, в Харкові, в Києві, в Черкасах, Миколаєві та Одесі. Ми вибрали місто Тернопіль, тому що це місто абсолютно унікальне за своїм, так би мовити, святістю. Ми теж називаємо його святою землею, тут теж багато святинь, в тому числі єврейських. Наш непростий час, така благодійна акція – це своєрідний культурний міст. І ми надіємося, що ця ж картини близько 30, кількості 30 штук будуть, вони не будуть, вони вже подаровані вашому місту. І ваші студенти, ваші гості постійно можуть влюбуватися. Це всі новини випуску. Більше дивіться о 19-й годині. Побачимось.